Тим часом на Сумщині продовжується мобілізація. Хто поповнюватиме лави Збройних сил України на цей раз, ми спитаємо у заступника Сумського обласного військового комісара Олега Скічко. Олег Григорович, я знову вітаю вас у цій студії. Отже, перше питання, чи є наразі необхідність подальшої мобілізації? Відповідно до указу президента, ми виконуємо заходи часткової мобілізації. Визначено 45 днів для того, щоб ми планово всі заходи виконали. На сьогоднішній день в Сумській області і Сумський обласний комісаріат, також комісаріати області працюють відповідно до цього указу. І, так би мовити, проблемних питань на сьогодні немає, все відбувається відповідно до плану. Хто поповнюватиме лави Збройних сил тепер? І тепер, і на протязі до 45 днів будуть поповнювати ряди Збройних сил ті військово зобов'язані, які є приписним складом до військових частин. Також ті, які мають вікову категорію, ви знаєте, що відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу збільшено вікову категорію для сержантського солдатського складу до 50 років і для офіцерів до 55. Якщо буде необхідність, будемо залучати також і тих, які мають відповідні спеціальності і мають певну категорію, про яку я сказав тільки що. Національна гвардія буде залучатися до мобілізації? Так, якщо будуть до нас приходити наряди щодо залучення військовозобов'язаних до складу Національної гвардії, яка формується сьогодні, ми будемо це виконувати. Я думаю, що ми з цим питанням впораємося. Оці люди, які зараз мобілізовані, після того, як пройде 45 днів мобілізації, чи подовжать вони термін мобілізації, вони будуть надалі на навчаннях чи ні? Хто буде мати бажання проходити подальшу службу в лавах Збройних сил, якщо ви знаєте, то на сьогодні вони, відповідно до внесених змін до закону про мобілізацію, вони будуть отримувати грошове забезпечення на рівні таких офіцерів і військовослужбовців служби за контрактом, таких як я, наприклад, і відповідно до посади їхньої. Хто буде мати бажання, вже деякі висловлюють своє бажання, я знаю, в військових частинах, залишитись і далі проходити військову службу. Добре, дякую вам за спілкування. Будемо сподіватися, що кордони Сумщини будуть недоторканними. Нашим телеглядачам я нагадую, що надалі ще є багато чого важливого, тож не перемикайтесь.